Перші франко-німецькі ПТРК «Мілан» Україна отримала наприкінці квітня. Майже одразу наші захисники почали використовувати їх на передовій. Ракети переважно пускали по укріпленням та легко броньованій техніці. Помічник обнаружив у нас у нашому напрямку рух БМП. Я, присівши до установки, дав команду вистріл. До БМП було кілометр 700, ми дальноміром заміряли. Підбили БМП і з розрахунком почали залишати позиції, тому що артилерія нас сильно почала накривати. Відстань у 1700 метрів ракета долає приблизно за 10 секунд. Весь цей час розрахунок ПТРК перебуває біля установки. ПТРК «Мілан» стоїть на озброєнні 40 країн. Це модифікація «Мілан-2» 84-го року. Його ракета летить на 2000 метрів 12 секунд. З пускового контейнеру ракету виштовхує стартовий двигун. Щоб компенсувати віддачу та зменшити полум'я, пускова труба відлітає назад. До максимальної швидкості 200 метрів за секунду ракету розганяє маршовий двигун. Він вмикається на відстані 3 метрів від пускової. Після вистрілу перші около 2 секунд йде задимлення. Ви ракету не наблюдаєте. Потім ви бачите, як із хвоста ракети йде полум'я, і даним прицелом ви ведете ракету до ворожої техніки. Весь час, поки ракета летить, із пусковою системою її поєднують тоненькі дроти, які поступово розмотуються. Ними ракета утримує потрібні команди. Оператору неважливо слідкувати за польотом ракети. Головне – отримувати приціл на цілі. Для цього, діляться бійці, потрібні сталеві нерви. У той момент, коли починаєш працювати, то на той момент не страшно, тому що ти якби не встигаєш. Злякаєшся вже тоді, коли ти вже залишаєш позицію і тобі починає трить ворожа артилерія або міномети. Ахтунг! Біля чист! З одного боку, так, це типу, не найновіше, що є, але це дуже поширена. Це, мабуть, одна з двох найпоширеніших ПТРК в світі. Тобто вона відпрацьована, вона перевірена конфліктами по всьому світу. Вони дешевші, ніж джавеліни, і вони в кількостях більше, ніж здатні виробити ми тих самих стугнів. Тому воно працює, воно є, його нам готові дати багато. Чудово. ПТРК «Мілан» українські захисники порівнюють із радянським комплексом 9К-111 «Фагот». Вони майже ровесники. Тактико-технічні характеристики в них дуже схожі. Потужне бронепробиття, приблизно та сама дальність польоту ракети. Дещо різниця, хіба що алгоритм наведення на ціль. Прицілювання «Мілана» здійснюється через оптику зі звичайною сіткою. Наведення, на відміну від «Фагота», де є маховики вертикального та горизонтального наведення, тут по горизонту здійснюється простими механічними рухами, а по вертикалі – спеціальною ручкою. Такі протитанкові комплекси дуже гарно себе зарекомендували в період війни Сумській та Чернігівській області. Ось, а саме боїв біля сел, міст, вони більш мобільні. На мою думку, вони більш схожі, як саме робота снайперів, коли це вичікувальна позиція, про їх позицію не має знати ніхто. Це місце повинно бути підготовлене і для обстрілів ворожої артилерії. Бійці, які вже застосовували «Мілан» проти ворожої техніки, зазначають, користуватися комплексом зручно. Багато часу на підготовку до бою він не вимагає. Відстрілював 5 ракет, всі ракети сходять. Ці ракети летять нормально, не роблять цього оберту, як на фаготі. Тринога розкладається 5-7 секунд, пускова установка кріпиться на нього, також 7-8 секунд десь. І все, він до бою готовий. Зняли кришку з монокуляра, зняли з візира кришку. Запобіжних систем нема, зводити його не потрібно. Просто убрали з кнопки захист і натиснули. Ракета полетіла. Починаючи з модифікації «Мілан-2», пускові установки можуть комплектуватися нічними прицілами чи приладами нічного бачення. Для того, щоб нищити техніку загарбників, можна було і в темну пору доби. Євген Онопрієнко, Геннадій Салівон. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».